На чиєму ж боці Феміда у Дніпрі учасник бойових дій на Донбасі оскаржує рішення місцевої влади про обмеження пільг у громадському транспорті на час посиленого карантину. До 10-ї та після 15-ї він не може користуватися своїм посвідченням атовця. Про свої наміри чоловік розповів журналістам відкритого. Дніпрянин Олександр Пафомкін – ветеран АТО. Жаліється, з новими карантинними обмеженнями тепер за проїзд щодня переплачує понад півсотні гривень. За рішенням міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, користуватися пільгами у громадському транспорті можна лише з 10 до 15. Учасник бойових дій вважає таке рішення незаконним, тож подав позов до суду. Мені б хотілося побачити експертну думку фахівця в галузі медицини, що саме зазначені пільгові категорії є, наприклад, переносчиками коронавірусних хвороб з цього часу до цього. Ну, розумієте, якби це взагалі дискримінація, не потрібно ці половинчаті заходи, тому що, як ви можете вийти на вулицю, побачити, що транспорт їздить набитий, водії маршруток їздять без масок, ну, це не карантин, це так, ми просто, ну, імітація якась. У міськраді зазначають, невдоволених чимало. Однак такі рішення вимушені. Все заради припинення розповсюдження коронавірусної хвороби. Комісія має певні повноваження, і ці повноваження мають бути спрямовані на те, щоб запобігати розповсюдженню, наприклад, інфекційних захворювань. Є багато висловів про те, що там карантинні обмеження, вони не відповідають Конституції і так далі. Ну, подивимось баланс між здоровим глуздом і формальними нормами. У Міністерстві ветеранів України в області підтримують рішення комісії. Вважають, такі обмеження можна було перетерпіти заради убезпечення свого здоров'я, особливо в години пік. Тим більше строк дії пільгових обмежень – всього 3 тижні. Якщо взяти калькулятор, порахувати за ці 3 тижні, да, ну, 16 гривень в день, да, 15 робочих днів, 240 гривень. Іти заради цього у суд, якщо він візьме адвоката, то де безоплатні правові допомоги. Адвокату як мінімум 2-3 рази прийдеться прийти в суд. За кожний прихід адвоката в суд держава йому заплатить гроші. Тобто виявиться, що держава витратилась навіть більше, аніж можна було вирішити спокійно це питання. На думку адвоката Олександра Макаренка, запровадження погодинної дії пільг у місті незаконне. І це рішення можна оскаржити в суді. Адже за Конституцією перелік пільг не може бути зменшений ніким і нічим. І це прописано в законодавстві. Ба більше, дніпровський учасник бойових дій не єдиний українець, який не погоджується з карантинними обмеженнями для пільговиків. Схожі позови вже подавали у Рівному, Києві, Чернігові та Львові. У всіх випадках суд ставав на бік пільговиків. Їхні права там на соціальну допомогу встановлені законами. А обмежені вони були постановою органів місцевого самоврядування. Їм такі повноваження надані не були. Вони не можуть встановити обмеження проїзду цих категорій громадян. Така постанова чи пункти повинні бути скасовані. Наразі дніпрянин Олександр вже подав заяву до окружного адміністративного суду Дніпра. Перше підготовче засідання призначили на 6 травня. Вікторія Вахрушина, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».